Вітаю вас, любі! Це квартирно-розважальне шоу «Вас». І сьогодні ми йдемо в гості до оселі відомої майстрині народної творчості рівненського дизайнера Зої Романової. Кажуть, на її полотнах оживає справжня Україна із своєю самобутністю, традиціями. Отож, давайте познайомимося ближче з Зоєю Романовою. Добрий день! Добрий день! Ми до вас! Прошу вас! Дивіться, який тут оазис сільського життя, майже в межах Рівного. Саме тут, в Бармаках, можна сховатись від міського життя. Природа, тиша та затишок. А нудьгувати Зої Романовій не дають домашні улюбленці та невеличке господарство. Це наша старожилка Лінда. Вона тут появилася, коли я ще була в Італії. Син сюди приїхав і завів нашу Лінду. Їй 7 років. Це суміш овчарки і мастіфа. Ну, вона дуже спокійна, хоча дуже страшна на вид. А оце нещастя в нас появилось недавно, гіперактивне, називається бублік. Бублік? Бублік. Порода яка бубліка? Вона дворняжечка в нас, такий дзвоничок, який почав їсти моїх курочок і був наказаний сьогодні. У вас ще й кури є, так? Так, я дуже люблю курочок. Я сама з села виросла в селі. І я завжди хотіла мати щось таке. І та хатка в мене теж, ну як вам сказати, маленька, екологічна, яка мені нагадує хату, в якій я родилася. А де ви народилися? А я родилася в Козині Радовилівського району. Може, ви чули таке гарне село? Як їхати на Берестечку. Це недалеко від Берестечка, від Пляшевої. Хочу вам сказати, що у вас дуже затишний двір. Ти дійсно почуваєшся як вдома. Дуже затишний. У вас і город є, так? Так, да, це мій городик. Ну, якби ви літом до мене приїхали, то ви побачили, що тут щось росте. А я дуже люблю. Для мене це розслаблення, хоч може і спина болить, і все, але я згадую свою бабцю, який в неї був гарний город. І коли мене все так достає на роботі або ще щось, я просто тупо йду рвати бур'яни. Раджу всім, відходить все. Ви тако просто рвете бур'яни, рвете бур'яни. Це така терапія, так, допомагає? Терапія, це терапія. Так, то йдемо вже в дім. Будь ласка, заходьте в мою хатку маленьку. Ну, я вже перед тим говорила, що ідеєю моєю, яку я хотіла, це моя хата, в якій я родилася. А хата була маленька, дерев'яна, але дуже екологічна. І це теж дерев'яна хатка, яку ми переробили. Тут невисокі стелі, вікна, невелика площа, але я все зробила так, як було колись моєї на сільський мотив. На сільський мотив. Ну, звичайно, трохи модернізовано. Я викинула, тут дерев'яна підлога. Я використала ті самі хіднички, які колись в нас були, і повикидали, позастеляли ці паласи. Це все натуральне. І вони дуже вигідні. У мене немає часу прибирати, як колись нашій бабці схопив хідничок, вискочив, трусанув, постелив далі. Оце я колись купляла давним-давно, ще в 90-ті роки, коли в нас не було грошей, але я заробила якісь гроші, купила це ще з 90-х років з Карпат. Оця картина – це Колі Ліханова. Це Коля Ліханова, Микола Ліханова, нашого художника, це його млин, мощениці. І рушники. Рушник, це рушник, це той, що вишивала моя покійна мама. У мене більше рушників в хаті немає, я тримаю тільки один рушник, який вишивала моя покійна мама. А оця картина, її, як я купила, господиня викидала. Я кажу, ви її викидаєте? Вона каже, так. Я кажу, не викидайте, я її візьму. Я її відмила, оставила таку саму чорну раму, як колись була, і там є чийсь автограф, чиясь авторська картина, ну, скажімо, невідомого майстра. То може це навіть якийсь шедевр? Може, я не знаю. Приховують. А взагалі ваших робіт багато в домі? В домі в мене робіт моїх мало. В мене всі роботи, коли я працювала,
я ж коли приїхала з Італії, я тут працювала. У мене була тут майстерня. У мене були всі роботи тут. Я вас запрошую сюди. Отут в мене маленька кімнатка, і тут була моя майстерня. Тут були шафи, тут був стіл, тут стояла машинка. І я тут працювала, я тут робила свої роботи. Рано я вишивала ще в постелі, потім я шила, а тепер, ну, помінялося, в мене тепер майстерня на Сагайдачну годину, і вже всі столи і всі роботи я забрала вже туди, там моє робоче місце. Ну, тут я сьогодні вам хочу показати, це моя сукня, зроблена в таких пастельних тонах, ляна. Оце блузочка. Дуже цікава ця робота, я її люблю, бо я люблю експериментувати з тканиною. І тут використана прозора тканина, як серпаночок, сіточка, бачите? А перед він зроблений на підкладочки. Отака нетрадиційна. У мене дуже багато нетрадиційних, нетрадиційних робіт, бо уява завжди мене кудись заводить. Мені скучно робити одне й те саме, і кудись вона мене заводить, а потім я не знаю, як вона мене виведе. А яка методика вишивки, розкажіть, що? Методика вишивки, ну це вишивка хрестиком. І це вишивка хрестиком. У мене є дуже багато робіт білим по білому, там техніка. Мережки, гніздовий вивід, лиштва. Але я їх сюди не брала, бо при такому освітленні просто не буде видно. Якщо ви хочете, їх можна подивитися в майстерні або в Златій Плазі на другому поверсі. А ви знаєте якісь стародавні от методики? От такі от вже може і навіть не такі популярні. Ну це ж я вам розказую. Сама давня наша техніка вишивання – це наша поліська техніка вишивання. Її майже не осталося ні в одному регіоні України. Так як Полісся, воно було закрите Мареолом. От. І вплив цивілізації туди доходив дуже повільно, то там і орнаменти геометричні з зазичських часів з рунами. Це нас на Поліссі можна знайти. І техніка вишивання, яка називається занизування або завулікування, яка імітує ткання. У мене є такі роботи. От. То це сама давня, одна з самих давніх технік вишивання. Взагалі вишиванка – це своєрідна медитація, переконана майстриня. Я вишивала тут. Я вишивала, я встала рано, я вишивала тут. Така тишина в нас тут в пермаках, і ти вишиваєш, і ти відчуваєш містик. Ну ти не можеш пояснити її, розумієш? Ти її внутрішньо розумієш. Ти внутрішньо розумієш містику того узора. Все, що хочеш. І от коли я вишивала тут, ну, в кожної людини там стреси, телевізор, включиш радіо, все, то того не вистачає, то того не вистачає. Ну, тут таке, такий спокій до тебе приходить. Я точно скажу, такий спокій приходить, і така гармонія з твого узору приходить до тебе, і все стає на своє місце. Це своєрідна медитація, правда? Звичайно, я всім раджу вишивати, всім раджу вишивати. А я от не вмію, у мене ні боротьба. А приходьте до мене. Я вас навчу. Проволоку і нічого не виходить. Це дуже заспокоює. По-перше, от наша рука, оце видвинутий вперед наш розум. Тут є всі закінчення. І коли ви вишиваєте отут от цими пучками, ви дуже стимулюєте свій розумовий розвиток. Пощастило мені приміряти та покрасуватись в ексклюзивному вбранні від Зої Романової. Я одягнула цю сукню, мені одразу стало цікаво, звідки у вас любов до вишивки оця от зароджена? І коли прокинувся оцей талант, оця потреба вишивати, творити, то розкажіть. Ну, з дитинства.
Це, звичайно, вроджене, це однозначно, бо я інженер-хімік, технолог за освітою, я закінчила Львівську політехніку. Це від батька. Це вроджене, це однозначно. Це навіть не можна, вже скільки мені років, це нема сумніву. Мій батько дуже добре шив. І це, що вмів шити, це йому спасло життя в війну. І він, звичайно, мене не дуже любив вчити шити. Я пам'ятаю, у нас така машинка Зінгер була, да? Вона ще й зараз є. Вона все шиє, Зінгер шиє все. І я, значить, мала залізла на той Зінгер, і мені ж хочеться попробувати. Там вже така педаль, ледве ноги достають. І я крутанула ту медаль, руку підсунула, і памц! Нитка мені, голка мені проколола палець. Я сижу з проколотим пальцем, кричу: «Мама!» І вже так палець в машинці. Прибігла мама, тітка: Стою перелякана туди, значить, колесо покрутили мені, значить, голка ще раз зайшла. Далі витащили мені палець. Так що це вроджене. Книги і чудернацькі статуетки. Таких цікавинок в домі майстрині чи не найбільше. Це просто, як я їздила ярмарки, я привозила всякі пищівки. Угу. А оце роботи дуже цікаві. Миколи Вакуленка. О, дивіться, це Баба Яга, оце бабця така старенька. Це скульптор з Ялти, заслужений майстер. Це він мені подарував. Оце я буду така на старості літ. Оце Микола Вакуленко. Ну, оце головка в нього болить, бобо. Це, мабуть, після якогось веселого вечора. Так. Оце тебе таке теж було. Янгола мені подарував. Буває, Андрій головка, Ляшук. Бобо. Ви його знаєте? Андрій Ляшук. Ну, це ангел з Карпат. Зовсім недавно мені подарував. Книжок у вас багато. Вистачає? А взагалі, окрім вишивання, як, чим ще займаєтесь? Я дуже з дитинства любила читати. Я читала багато. Я не люблю комп'ютер, я не люблю інтернет. Це мені приходиться тим займатися. Но читання завжди було моєю самою більшою пристрастю. Так? Пристрастю, да. Читання, вишивання, купання. От. А улюблена книга? Є? Ой, Боже, я вам скажу, ви будете сміятися. Яка? Ну, звичайно, це Тарас Шевченко. Ну, це не для красного слівця. Це точно, я вам скажу. Такі є. Я пам'ятаю, коли була я малою, мама мені розказувала, вона завжди мені читала Перебендю. Мама була стомлена, засипала, вона мені читала Перебендю, старий, сліпий, хто, не знаю, він все довести це. Маму! І починала їй таку очі роздирати. Маму, маму, далі. Смачні частування та теплі розмови – це те, що чекало на нас за столом. Я хочу вам подякувати за вашу щирість. За ту роботу, яку ви робите, тому що ви увіковічнюєте українські традиції і робите це дійсно бездоганно. І я відчуваю себе в цій сукні не лише справжньою жінкою, а й справжньою українкою. Дякую вам дуже. Дякую за екскурсію. Пригощайся. Дякую. Що ж, ми будемо пригощатись і прощатись. Дякую вам за все. Це була програма «А ми до вас», і ви не розслабляйтесь, бо, можливо, наступного разу ми завітаємо саме до вас. Їмо. Ну, давай. А ти, Віталік, знімай, не їж.